Непереможний вітер продовжує свою роботу. Ми виходимо за межі кордонів нашої країни, спілкуємося з українцями, які зараз підтримують нашу Україну за її межами. Зараз в ефірі у нас Наталія Бегер, проживає у Швейцарії, але колишня кропивничанка, наша колега, журналістка, так, Наталя? Ведуча, ні, радіоведуча. Я працювала в рекламі, я ніколи не була журналісткою. В рекламі, але ж все одно піарники і журналісти завжди суміжні. Наталочка, вітаю вас, дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Розкажіть трохи про те, де ви проживаєте, як ви дізналися про війну, як відреагували і як відреагувало ваше оточення саме в той момент, коли почалася війна? Я проживаю в Швейцарії вже близько 9 років в одному з кантонів під назвою Тургау. Я працюю... Ви можете говорити російською мовою, якщо вам легше. Ні, все добре. Про війну я дізналася від мами. Вона мені о 5-й ночі, мабуть, написала смс, що Наташа, у нас почалася війна. Я взагалі-то спочатку не зрозуміла, що це означає. Я спочатку зрозуміла, що навіщо вона мене взагалі розбудила. Взагалі-то я не могла зібратися з думками, що це повідомлення взагалі означає. Я прокинулася тільки тоді, десь змогла оцінити, що це повідомлення означає взагалі. То для мене це було взагалі незрозуміло. Чому, навіщо, як це могло взагалі статися? Це був шок. А коли прийшло усвідомлення? Десь хвилин через 5, я покинула це і зрозуміла, що вона має на увазі. Яка війна і що вона, ну, взагалі, що Росія почала повномасштабну війну в Україні. Що ви зробили першим? Паніка, шок, істерика. Першого дня всі колеги, яких я знала тут, в містечку, де я живу, перше, що ми зробили, ми сіли в машину і поїхали в Берн на демонстрацію. Нам там виділили одне місце, де ми демонстрували. Нас зібралося не дуже багато людей, але ми... Цю дорогу, це було десь близько 2 годин, був плач, істерика, нерозуміння. Взагалі ми не могли зібратися з нашими думками, що це взагалі стало. Це був наш перший день війни. На другий день ми були в якійсь такій емоційній ямі. Тобто ми це зрозуміли, це війна, ми не розуміли, що нам робити. Як нам поводити, взагалі, які наші дії, як ми можемо з відстані щось взагалі на цю ситуацію якийсь вплив мати. Це другий день. І на третій день я і ще 2 моїх колеги, які живуть по сусідству зі мною, ми прийняли рішення, що ми будемо допомагати збирати кошти, закуповувати необхідні речі для армії. Ми кинули скрізь у всіх соціальних мережах одне повідомлення, що ми збираємо не просто речі для людей, які постраждали в Україні, а взагалі ми збираємо речі тільки для військових. Ми збирали берці, спальні мішки, каріпати, шоломи. Жилети, але ж це вже був третій день війни, чи взагалі четвертий, коли в нас вже були четвертий-п'ятий день війни, коли ми вже якісь кошти назбирали і хотіли вже закуповувати якийсь товар, то взагалі це вже було, як то кажуть, пізно, тому що ні бронежилетів, ні касок вже так просто в інтернеті купити було неможливо. Це, я не знаю, яким чином українські волонтери намагаються це достати, але, як я кажу, тут, на місці, це якось
вже нереально. Нереально, але ж ми розуміємо, що, мабуть, ті всі речі, які дуже потрібні для армії, вони десь пішли в напрямку України. Взагалі-то вони тут нормальним мешканцям не потрібні. Це, мабуть, я так думаю, що воно все буде закуплено на потреби української армії, і це дуже добре. Наталія, ви говорите, що ви згуртувалися з першого ж дня, вийшли на демонстрацію. Це ви говорите про українське суспільство або до вас приєдналися і місцеві? В перший день це були взагалі-то більшість українців, і на цю площу вийшли також швейцарці, які там, мабуть, просто були перехожі. Але ж я знаю, що подальшому були інші демонстрації в Цюріху, і в Берні, то туди приходили навіть швейцарці і іноземні, я не знаю, звідки вони були, але це вже була не тільки наша українська діаспора, а взагалі то люди, які тут проживають, і яким ця ситуація так не просто не байдужа. Що говорять самі швейцарці? Як реагують на ось війну? Я то не можу взагалі сказати, дуже українське різне, як це буде різноманітно? Різна. Відмінна. Є багато думок взагалі. Так. Багато думок, багато відношень ставлено до цієї війни. Є люди, які підтримують українці. Є люди, які просто спостерігають. І люди, які кажуть, що з обох сторін є неправдива інформація, маніпуляції, що Україна, як то кажуть, тягне ковдру на себе, Росія тягне ковдру на себе. Є люди, які співчувають росіянам і кажуть, вони це Путін винуватий, а народ взагалі-то нічого не має з цим. Є люди, які з повним розумінням ставляться і навіть допомагають людям, біженцям з України. Є такі, які взагалі беруть всі кошти на проживання, дають їм житло, поселяють себе в сім'ї, турбуються про те, щоб українці отримали допомогу від держави. Тобто вони повністю з нами і намагаються також з своєї сторони щось зробити. Наталія, скажіть, наскільки багато думки, як суспільство реагує на цю ситуацію? Дуже багато думок, дуже. А до речі, звідки вони черпають інформацію? Вони дивляться російські телеканали або ресурси, можливо, читають інтернет російські? Наскільки я знаю, ви кого маєте на увазі? Тих, хто, наприклад, тих швейцарців, які кажуть, що з якоїсь сторони навіть підтримують, або кажуть, що це тільки Путін винен, або навіть не кажуть, що винен. Я взагалі не знаю однозначно, звідки в них така думка. Мабуть, це з мас-медіа, тому що і в Німеччині, і тут є думки, що це не скривають ці думки, що пишуть скрізь, що це не народ винний, а тільки Путін. Може, це їхня персональна думка, я не знаю. Може, це однозначно. Вони взагалі-то гуман. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а багато їде до вас переселенців наших, ось зараз біженців? Я не знаю, яка кількість людей прибуває в Тарії, але є багато людей в центрах, де реєструються люди, тому що я там свою маму також реєструвала, і черги дуже великі, і черги займаються з 8 ранку, і не менше 30 людей, до 100 людей в день доходять, і реєстрації тільки по одному тесту, їх дуже багато в країні. Скільки людей прибуває, я не можу сказати точно, але ж
я зареєстрована в групі в Фейсбуці, то там дуже багато повідомлень про те, шукаємо прихисток, квартиру, де може зупинитися. Дуже багато. У вас дуже такий високий рівень життя і дуже дорого жити. А скажіть, будь ласка, на що можуть розраховувати наші переселенці, прибуваючи до Швейцарії? Проблема в тому, що швейцарці відкрили кордони і запросили українців, надали прихисток українцям. Але ж це вже сьогодні 26-й день війни, так? І до сьогоднішнього моменту ще немає ніякої офіційної інформації, що отримують ці людини, що вони можуть розраховувати. Швейцарці дуже, вони дуже кажуть, повільно вирішують це питання, тому що це питання вирішується на місцях. Не централізовано зверху сказали, робіть так, це вирішується на місцях. Тому ніякої інформації я ще не можу. Кількість допомоги, як вона буде надана, невідомо, чи ніхто про це не знає. Вони реєструють людей і кажуть, йдіть додому, чи де вони там живуть, додому, в ті центри, де вони були поміщені, і чекайте на відповідь. І деякі чекають вже більше 10 днів, і конкретно ніхто нічого не отримує. Але, тим не менш, ми точно відчуваємо вашу підтримку. Ми вам за це дякуємо, ми знаємо, що весь світ зараз з нами, і ви можете зараз сказати слова підтримки і щось нашим українцям і жителям Кіровоградщини. Я дуже вірю, що перемога з нами. Я дуже пишаюся нашим народом, українцями, тим, що вони разом не бояться і стоять до кінця, деякі навіть на смерть. І я дуже-дуже бажаю всім сил, наснаги і далі боротися і не здаватися. І ми як можемо підтримуємо вас, тільки це треба, як довго це не тривало, але ж я дуже-дуже бажаю, що це дуже скоро скінчиться. Наталі, ось поки ми з вами ще не попрощалися, мені тільки ще повідомили, що прийшла саме від вас посилка. Дякую, Вадим Жоржович. А можна нам показати, да, що тут? А ви нам кілька слів скажете, що це таке? Це щось для нашої армії схоже на... Це приціли. Приціли. Наталі, скажіть, будь ласка, що це? Розкажіть. Дуже-дуже смішна історія з цими прицілами, тому що я взагалі-то на прицілах не спеціалізуюся, я взагалі-то вчителька. І мені прийшлося дуже багато інформації в процесі збору коштів вивчати, що взагалі потрібно українській армії і як воно називається, і що краще. Я спілкувалася з українськими спеціалістами, посилала їм фотографії, ми вибирали, які саме приціли. І потім, коли дійшла справа до переправки цих прицілів в Україну, моя команда почала трошки побоюватися, що ми займаємося взагалі якимись речами, які не дозволить. Тоді я зателефонувала в магазин, де ми це все купували, і нам продавець, який дуже-дуже солідарний з нашим українським народом, він дуже пишався тим, що ми взагалі робимо, наша нація, для того, щоб ми перемогли. Він мене почав запевняти, що, ви знаєте, це взагалі не заборонений товар, це так само, як піти і купити яблука в супермаркеті. І з того моменту нас називається ці приціли не приціли, а яблука. Тобто ми купуємо яблука, відправляємо в ящику в Україну, щоб їм було добре. Ну, хочу вас запевнити, що ящичок яблучок ми вже отримали, і сьогодні вони поїдуть вже за призначенням. Дякую вам величезне, Наталя. Залишаємось на зв'язку і тримаємося. Дякую, до побачення. До побачення.